Черга. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас сьогодні у нашому випуску. 24 серпня українці відзначили День Незалежності. Святкові заходи проходили у всіх містах та селах. З нагоди державного свята у Білгород-Дністровському влаштували автопробіг, а в Одесі – вишиванковий фестиваль. Поліцейські затримали двох іноземців, які створювали штучні ДТП. 23 серпня у парку миру Акерману лунали польські та українські пісні. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 24 серпня українці відзначають День Незалежності держави. Свято, яке нагадує про те, що наша батьківщина вільна та суверенна. З цієї нагоди в усіх куточках України відбулись урочисті заходи. Квіти до пам'ятника Кобзаря поклали і в Білому місті на Дністрі. Українці святкують 26-ту річницю незалежності держави. З цієї нагоди біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка у Білгород-Дністровському зібрались представники влади, депутати та городяни. До підніжжя Кобзаря поклали квіти. Для кожного жителя нашої країни це святковий день. 24 серпня 1991 року наша батьківщина стала на шлях становлення незалежності. Та з нього не можна зійти заради прийдешніх поколінь, вважає Олександр Єрошенко. Це день, один з головних державних свят, тому що сьогодні ми відзначаємо день, коли відбулася держава Україна. Громадянам та мешканцям міста я хотів би побажати особисто наснаги, здоров'я, миру, життєвої мудрості, Божої благодаті в цей день. І тому я щиро всіх вітаю, поздоровляю з цим святом і зичу кожній сім'ї, щоб всі пам'ятали цей день, коли 26 років тому наша держава отримала суверенітет, отримала незалежність. Привітав з державним святом усіх українців Сергій Ільченко. День Незалежності – це день народження країни, а тому його варто відзначати немов власне, вважає голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Нам варто йти вперед та будувати квітучу країну. Ми маємо сьогодні пишатися нашою країною, ми нею пишаємося, у нас вона є. Ми гідно і чесно несемо це горде ім'я – бути українцем. Я люблю свою Україну, я люблю свою державу, я люблю її людей. Я хочу побажати в цей святковий день всім добробуту, щастя, миру, любові, наснаги, тобто всього, чого тільки можна побажати гарним людям. І тому сьогодні це гарне, добре свято для кожного з нас. День Незалежності України – це офіційне свято держави. Для громадян воно світле та радісне. Його можна відзначати щодня, каже Богдан Нікіруй. А насправді незалежність – це люди. Незалежність – це родини. І я би хотів побажати в це велике свято нашим родинам всім, і дорослим, і діткам, щоб вони любили один одного, були здорові, були щасливі, були багаті, щоб був в Україні мир нарешті. Тому що незалежна Україна нікому не потрібна. Чому? Тому що Україна велика, добра, гарна, хороші землі, гарні жінки, багатства немірені. Довго наші предки йшли до того дня, коли Україна стала незалежною. Сьогодні їй 26. Для мене особисто це таке свято, знаєте, в якому є багато різних почуттів. Це і надія на стабільність, на розвиток, на все найкраще, тому що ростуть діти, дорослішують батьки, і хочеться, щоб всі були здорові, щасливі в нашій країні, не хочеться нікуди їхати, в принципі, і хочеться бути щасливим у себе вдома, будувати свою країну. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. В Одесі пройшли святкові заходи з нагоди 26-ї річниці Незалежності України. Урочистості розпочалися в парку Шевченка, де відбулося традиційне покладання квітів до пам'ятника поетові. В церемонії взяли участь керівники області та міста, громадськість та городяни. З привітальним словом виступив голова облдержадміністрації Максим Степанов. Далі цитую. «Як для мене особисто і переконаний, що для усіх громадян України сьогодні – головне свято. Це той день, коли скінчилася тисячолітня боротьба за незалежність.
та ми отримали свою державність. Я хочу побажати всім нам і нашій країні миру. В нас є все, аби бути щасливими та будувати нову гідну Україну. Всіх зі святом! 26 років тому, 24 серпня 1991 року, Верховна Рада Української РСР прийняла акт проголошення незалежності України. 1 грудня 1991 року рішення про незалежність підтвердив і наш народ на всеукраїнському референдумі. 24 августа в Измаиле прошли торжества, посвященные 26-й годовщине независимости Украины. В 10 часов утра на площади у памятника Тарасу Шевченко собралось руководство города и района, правоохранители и депутаты, общественники и прочие горожане. Открыл торжественный митинг мэр Андрей Абрамченко. 24 августа 1991 года с проглашением акта независимости была создана самостоятельная украинская держава. Украина стала суверенной, а ее территория неделимой и неприкосновенной. Независимость – это фундамент страны. Это основа нашего общего благосостояния, экономического роста и социального развития. Мы чувствуем себя гражданами Украины, по-настоящему суверенного и самостоятельного европейского государства. Мы гордимся своей страной и вместе с ней строим будущее. Благоустраиваем и развиваем Измаил. Вносим вклад в строительство независимой Украины. Уважаемые измаильчане, от имени Измаильского городского совета, его исполнительного комитет. Примите искренние поздравления с Днем независимости Украины. Разрешите пожелать вам мира и согласия, мужества и уверенности в завтрашнем дне. Со словами поздравлений в адрес горожан обратился народный депутат Украины Александр Урбанский. Сегодня наш любимый Измаил вместе со всей страной отмечает 26-летнюю годовщину независимости нашей страны. Мы долгие годы шли к этой дате. Мы ее знаем не только как цифру, как день в календаре, а мы ее помним. Помним по именам всех тех героев, которые сложили свою жизнь и здоровье для того, чтобы мы с вами сейчас жили в независимой, суверенной и неделимой стране. Разрешите мне вас поздравить сегодня с этой годовщиной, пожелать вам всего самого наилучшего. Самое главное, чтобы был достаток в семье, мир и мир и дружба в каждой семье, любовь в каждом сердце. И самое главное для нас с вами – это мирное небо над головой и родная земля под ногами. С праздником вас, дорогие измаильчане! По случаю праздника почетными грамотами Одесского облсовета и облгосадминистрации награждены директор Дворца культуры Наталья Бойко и секретарь Измаильского горсовета Роман Первушин. В завершении митинга присутствующие возложили цветы к памятнику Тараса Шевченко. После этого в праздничном концерте выступили измаильские таланты Беляна Митева, клуб бально-спортивного танца Dream Dance и другие. А на длинной аллее вдоль проспекта Суворова расположилась тематическая выставка декоративно-прикладного искусства. Кроме этого, в День независимости Украины всех гостей торжеств, проходивших по этому случаю в столице Придунавья, угощали ставшим уже традиционным караваем. Закончился праздник флешмобом. 100-метровый флаг независимой Украины измальчане пронесли по улицам города. Галина Величко, Виталий Солодухин, Измаил, Бессарабия ТВ. В Одесі з нагоди Дня Незалежності України проходить вишиванковий фестиваль.
24 серпня городяни влаштували масовий забіг у вишиванках, передають кореспонденти Думської. Акцію приурочили до державного свята. Вона почалася о 6 ранку на Приморському бульварі. У патріотичному забігу взяли участь близько 120 чоловік у віці від 4 до 60 років. Вони стартували від пам'ятника Дюку і пробігли до бульвару Жванецького і назад. Серед учасників була сімейна пара, яка бігла разом з дитиною у візку. Це яскраве патріотичне і сімейне свято. Свято єдності, коли українці всі разом, одягнені в кращі вишиванки, беруть участь у масовому забігу, символізуючи свободу і незалежність нашої країни і нації, відзначили організатори. 24 серпня деякі жителі Білгород-Дністровського по-особливому відзначили День Незалежності України. Вони взяли участь в автопробігу по вулицям міста. Разом з ними були і наші кореспонденти. Як все відбувалось, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 24 августа по всей территории нашего государства отмечают 26-ю годовщину независимости Украины. И в мегаполисах, и в маленьких селах проводят различные мероприятия. А вот некоторые акерманцы весьма своеобразным и оригинальным способом решили провести этот день. Мы уже проводим это мероприятие 4-й год. Наш автопробег патриотический посвящен Дню независимости Украины. На наш взгляд, один из самых важных в календаре государственном праздников события. И радостно, что много приезжает. Мы этим автопробегом пытаемся поддержать моральный дух всех украинцев, патриотов в городе, показать принадлежность нашего города, обозначиться на карте Украины как патриотический город, вопреки всем догадкам и разговорам кулуарным. Все-таки мы Украина и только Украина. Мы любим свое государство, мы все равно ее любим, несмотря ни на что, и мы готовы ее поддерживать и защищать ее. Поэтому это мероприятие в первую очередь направлено на выражение своего отношения к нашей родине. Уже с самого раннего утра у строительного рынка на совхозе в национальной одежде собрались как взрослые, так и маленькие горожане. Заканчиваются последние приготовления. Люди устанавливают флаги на автомобилях, организаторы рассказывают о маршруте. И вот колонна начала свой путь по улицам Белого города на Днестре. Если я дома, то обязательно принимаю участие. Ну как, это праздник, это наше все, наша страна, это мы. С удовольствием вижу вот в нашем городе вот этих людей. Лица каждый год появляются новые. Очень много ребят, которые все время подъезжают. Очень приятно видеть. Проехав в микрорайон Тира, повернув на улицу Лозо, возле вокзала сделали остановку. Именно в этот момент, в 10:15, участники автопробега присоединились к всеукраинской акции. Почтили минутой молчания память героев, которые погибли за целостность и единство нашего государства в зоне проведения антитеррористической операции. После этого двинулись дальше в спальные районы Победа, Солнечная, а затем и на центральные улицы города. Для каждого из участников автопробега День независимости – это символ свободы и единства. Это поддержка украинских бойцов, которые находятся в зоне проведения АТО. Хотим показать свою патриотическую настроенность, что мы поддержим наших воинов на востоке нашей страны, чтобы молодежь к нам присоединялась, чтобы люди помнили, в какой они стране, чтобы они любили культуру, историю, чтобы знали, к чему стремиться, чтобы воевали за нее. Поздравляю всех горожан с независимостью. Конечно, хотелось бы поздравлять, когда уже закончится война, но я уверен, что общими усилиями мы обязательно придем к победе. Для меня было очень приятно, что сегодня удалось принять участие в этом автопробеге, потому что я многие годы видела его, знала, что ребята проводят. Единственное, что я все время была на работе, и вот в этом году первый раз приняла участие. Это очень здорово, это очень поднимает дух наших людей и вызывает мысли, что надо иногда задуматься об этом. Патриотизм – это любить свою страну, гордиться ею. И вот эта акция, то, что проходит, мне кажется, это очень классно, оно показывает многим людям, что, что мы все-таки украинцы, страна здесь Украина, и будет у нас все хорошо. В конце маршрута на холодильниках все участники автопробега сделали традиционное фото на память, а затем спели гимн нашей страны. Татьяна Коваль, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. –
З нагоди 26-ї річниці незалежності України в Одеському оперному театрі нагороджували кращих мешканців краю. Урочистості почали з хвилини мовчання на честь тих, хто віддав життя в боротьбі за суверенітет країни. Губернатор вручив заслужені нагороди учасникам АТО – вчителям, лікарям, аграріям, діячам культури та не тільки. Кілька десятків людей отримали відзнаки та грамоти від президента, Кабміну та облдержадміністрації, а деяким присвоїли почесні звання. Максим Степанов зазначив, що незалежна Україна існує лише 26 років, та наразі в ній є все, аби збудувати успішну та розвинену державу. Далі цитую. «Ми говоримо про незалежність та воліємо мати мудрих господарів на нашій землі. Проте забуваємо, що це є і ми самі. Невже потрібні ще 26 років, аби перестати чубитися? Один раз визнати, що всі ми різні, але є те, що назавжди пов'язує нас з Україною. Пора усвідомити, що ми здатні втілити будь-яку мрію та ідею. Отож, давайте збережемо нашу країну, розбудуємо її та забезпечимо гідне майбутнє», – наголосив очільник області. Після урочистої церемонії відбувся святковий концерт. Про це повідомили у прес-службі облдержадміністрації. 24 серпня в нашій країні відзначають найголовніше свято – День Незалежності. Що, на думку акерманців, означає бути незалежним, та хто сьогодні заслуговує особливої поваги та пошани, у мешканців Білгород-Дністровського запитувала Наталія Мальцева. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Для усіх українців день прийняття незалежності – одна з найголовніших подій у житті країни. Щорічно цю дату відмічають з прапорами та в урочистому вбранні. У містах та селах кожного літа 24 серпня проходять різноманітні заходи та концерти. Громадяни віддають данину пошани героям держави, несуть квіти до меморіалів, вітають тих, хто її захищав та рятував. А що цей день значить для мешканців Білгород-Дністровського? День незалежності. Это для нас символ нашей свободы, символ того, что мы строим государство независимое, свободное, с новым мышлением, с новым сознанием. Главное свято Украины. Мы здобули незалежність. Завжди потрібно спадкувати і пам'ятати, що ми здобули незалежність, і вона нам дається. Навіть сьогодні ми її підтверджуємо, що ми маємо право і доводимо це деяким сусідам. А ось Святослав цей день вважає найголовнішим у житті та каже, ми маємо бути єдиними та незалежними і не піддаватись жодному агресору. Це найкраще. Це перемога над російським агресором, який заокупував Крим, Донбас і все остальне. Ми українці. Це саме найголовніше у моєму житті. Мої тут пращури народилися. Мама, мамин брат, а було б їх у сім'ї 12 дітей. Мешканка Білгород-Дністровського Інна каже, що проявляти патріотизм та віддавати данину пошани героям країни потрібно не лише на свята. І вона завжди хоче жити в дійсно вільній та незалежній країні, де усі люди дотримуються її правил та законів. Це слідувати ідеям своїх пращурів, своїх пращурів. Моя бабушка і дідушка були українцями. І для мене Україна, я її бачу в майбутньому як європейську свободну країну. І хочу, щоб мої діти жили в європейській свободній Україні. Багато опитаних нами місцевих мешканців звернули увагу і на те, що особливої уваги в такий урочистий день заслуговують вчителі, лікарі, правоохоронці, військові. Особливо ті, хто ціною власного життя та здоров'я виборює свободу та незалежність України. Вони герої. Это все, что я могу сказать. Многие их не понимают, не осознают их как бы внеска в нашу историю. Ну, они нас защищают, и лично я им очень благодарна. Не хочу, чтобы мои дети узнали, что такое война. Олег являється учасником антитерористичної операції. Зараз чоловік у відпустці та вже через деякий час знову повернеться захищати країну. Ну, це наш праздник нашої України. Піти захищати її. Ну і стояти до кінця. Головне, щоб не сказали назад відходити. А так все буде добре. Здержимо.
Наостанок мешканці Білгород-Дністровського привітали усіх українців з Днем Незалежності. Я поздравляю всіх, желаю всім благополуччя, мудрості желаю, єдинства в житті, якоїсь цілі йти в єдином, щоб всі за Україну боліли, щоб переживали, щоб старалися, щоб все у нас було добре. І пусть всіх Бог благословить і поможе во всьому. Желаю всім терпіння, сили, внутрішньої сили, для того, щоб ми все ж завершили ту перемогу і построїли хороше, свободне, незалежне держава. Наталія Мальцева, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. В Одесі стражі порядку затримали двох іноземців, які створювали штучні ДТП, а потім, погрожуючи фізичною розправою, вимагали гроші за нібито моральні збитки. Тетяна Коваль продовжить тему. Це одна з центральних вулиць Одеси. Полісмени в масках в рамках проведення загальнодержавної операції «Мігрант» затримали двох уродженців Республіки Азербайджан, які, погрожуючи чоловіку та членам його родини, вимагали гроші. До поліції звернувся одесит з заявою про погрози та вимагання з боку іноземних громадян грошових коштів. Встановлено, що зловмисники раніше вже потрапляли в поле зору правоохоронців за скоєння розбойних нападів та грабежів. В ході слідства одесит розповів, що кілька днів до цього він керував своєю автівкою ВАЗ-2101. Двоє чоловіків на мерседесі навмисно створили аварійну ситуацію, в результаті якої їх транспортний засіб зазнав незначних подряпин. Зловмисники, залякуючи та погрожуючи фізичною розправою йому, дружині та малолітній дитині, змусили відмовитися від офіційного оформлення ДТП та стали вимагати 1600 доларів США. Я можу нервничати. Я его не порезал, я его ничего же с ним не сделал, правильно? Ничего же я человеку не сделал. Я не успел. Іноземець відібрав водійське посвідчення та талон на реєстрацію авто, яким користувався одесит, і вже наступного дня прийшов до нього додому та почав погрожувати розправою у разі, якщо потрібна сума не буде зібрана. Через два тижні знову з'явився до своєї жертви, аби отримати борг. Проте, дізнавшись, що чоловік зібрав лише частину грошей, з ножем у рукав почав бити його по обличчю. В подальшому співробітниками кримінальної поліції ГУНП спільно з бійцями батальйону поліції особливого призначення під час передачі частини так званого боргу зловмисника було затримано та застосовано згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В даний час правопорушнику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали жертвою аналогічних подій у разі ДТП, звертайтесь до поліції. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. У Акермані продовжують ремонтувати дороги. На деяких вулицях роботи вже завершили. На інших ще тривають, а деякі чекають свої черги. Коли транспортні артерії міста будуть рівними і без ям, розказав заступник мера Альберт Алтухов. Незабаром у деяких мікрорайонах Білгород-Дністровського може з'явитись оновлене дорожнє покриття. Над цим продовжують працювати у мерії міста. Під час формування бюджету на 2017 рік передбачили кошти. Вже провели поточний ремонт прибудинкових територій по вулиці Перемога, 33 та на Ізмаїльській. Зараз ми плануємо третій етап поточного ремонту, в який войдуть майже 1500 квадратів пола ЗО портовий від вулиці Вокзальної в сторону переулка Безымянного, в эту сторону, плюс Проводийская улица и по городу ямочный ремонт. Це буде третій етап поточного ремонту. Зараз чекаємо тендер. На початку цього тижня вже стартував капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Толстого. Роботи виконує підрядна організація «Фортуна». Саме вона стала переможцем тендеру, розповідає Альберт Алтухов. Усього з міського бюджету пішло понад 500 тисяч гривень. Та вже в деяких мікрорайонах міста городяни пересуваються по відремонтованим дорогам. Закінчені вулиці вже на сьогоднішній день – це на Солнечний. 7-6. Вот это придомовая территория. На этой территории мы сэкономили 39 тысяч гривен. Было заявлено на 600. Выполнены работы на 561 тысячу. Улица Чекалова. 73 тысячи сэкономлено. Переулок Московский.
485 тысяч у нас сейчас экономии. На переулок Московский уже есть подрядчик, и мы вот надеемся, что в сентябре, уже когда будет не так жарко, они обещали зайти и начать эти работы. Як зазначає заступник мера, чимало вулиць були заявлені без проєктів. Зараз над ними йде робота. У цьому році планують відремонтувати усі об'єкти, що були затверджені депутатами, аби на майбутнє розуміти, скільки коштує виконання робіт з капітального ремонту. Тому що ізначально заявлені ціни зараз відрізняються. В цьому році у нас вирішила зарплата. Якщо була прописана в смітній документації 3200, то зараз це 4900. Плюс дуже сильно возрос у нас железобетон. С 800 гривен 900 вышел, да, 1800, а у нас в городе 2000, да, и поэтому те проектно-сметные документации, которые были посчитаны в начале года, сегодня приходится пересчитывать и получать по новой экспертизе. А экспертизы сейчас это полные, это месяц-полтора, то есть затягиваются эти работы. Вже готовий проект та експертиза по ремонту дорожнього покриття вулиці 9 января. Визначили підрядника, роботи розпочнуться у вересні. Готують проект прибудинкової території по вулиці Перемоги 21 та 22. С возможностью проезда до дома Победы 21. Вот такая дорога, мы сейчас считаем этот проект. Вот у нас там есть две части оплаты, это 500 придомовая территория и 200. Немножко не хватает у нас там, чтобы полностью закрыть 400 тысяч, но вот за счет этих улиц, которые есть остаток, мы уже будем с депутатами разговаривать и эти деньги внутри переформатировать. Вот. Поэтому работы ведутся. Вулиця Тимчишина багатьом акерманцям не дає спокою, а особливо тим, хто на ній мешкає. Вже готова проектно-кошторисна документація. Роботи розділені на два етапи – будівництво ливньовки та дорожнього покриття. Визначили підрядника, який буде виконувати перший етап, і вже незабаром планують розпочати. Хто ж буде вимощувати дорогу, результати тендеру будуть відомі вже в вересні. У мерії обіцяють, що частину робіт до кінця поточного року можуть завершити. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ. Третього серпня у парку Миру лунали польські та українські пісні. Вкотре фестиваль «Акерманський полонез» дивував городян та гостей Білого міста на Дністрі. Там побувала Тетяна Карпенко. Подробиці далі. Вже в 11-й раз фестиваль «Акерманський полонез» єднає творчі колективи не тільки з Білгород-Дністровського. Цього літа його проведенню не завадив навіть дощ. 23 серпня в парку Миру знову лунала польська музика та пісні. Сьогодні дуже символічно ми проводимо наш очередний фестиваль «Акерманський полонез» іменно в парку Миру. Тому що, як ви знаєте, сьогодні ми відмічаємо день освобождення нашого міста від нацизму. Поэтому наш фестиваль сегодня – это как посланник мира. Многие народы, национальности поздравляют, в том числе и наш город, с освобождением от нацизма. З привітальним словом виступила також і тимчасово виконуюча обов'язки заступника мера Тетяна Мунтян, заслужений працівник культури України Валерій Цуркан та поважні гості з Польщі, яких урочисто зустрічали в кращих українських традиціях. Дамы и господа, дорогие родаки, я очень рад, что могу участвовать в таком знаменитом мероприятии. Я в Одессе, в посольстве в Одессе, работаю только три дня, третий день. Так что уже на третий день я здесь оказываюсь. Я очень рад, что есть такая возможность. Після усіх святкових промов та виконання гімнів двох наших дружніх країн на сцену піднялися артисти колективу «Банданки». Як каже Валерій Цуркан, при створенні проєкту «Акерманський полонез» на меті було не тільки показати польську культуру, а й щоб про наше місто говорили далеко за межами країни. Вот наш город находится на берегу Днестра, на берегу Днестровского лимана, рядом Черное море. Очень знаменитый старый город, который знают во всем мире. И вот цель создания этого фестиваля заключалась в том, чтобы привлечь как можно больше общин, которые находятся в разных странах
мира. Вот, например, Словакия, Чехия, Румыния, Молдова, Болгария, Россия, Белоруссия. Очень много ансамблей, которые находятся при польских национальных обществ. Если мы создадим, вот, думаю, создадим этот фестиваль, к нам начнут приезжать из этих стран ансамбли. Потом они вернутся назад, а в основном эти коллективы все большие, танцевальные коллективы, это много. Представляете, сколько людей узнает о нашем прекрасном городе. А ось і гості з Києво-Святошинського району. У Білгород-Дністровському не вперше. Приїхали сюди зі своєю програмою. Юліана Хоменко виконувала сольні пісні. Представляємо Київщину. Дуже вдячні, що проводяться вже такі міжнародні фестивалі україно-польської культури, що ви розпочаткували такі фестивалі міжнародного характеру, тому що на сьогоднішній день їх не так багато в нашій Україні. І для нас це є дуже важливо, тому що ми безпосередньо займаємося з дітками в Центрі розвитку «Апельсин», так? Вокалом, у нас є не тільки вокал, у нас є різні гуртки писанкарства, моделювання. Сьогодні ми завітали на чудовий, я вважаю, міжнародний польський фестиваль «Акерманські полонеси», ми від того є щасливі. Ще досить довго у парку миру лунали чарівні звуки музики, пісень та було чутно оплески глядачів. Отож, вечір українсько-польської культури вдався на славу. Тетяна Карпенко, Анатолій Лукянчук, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини у цей святковий день, 24 серпня. Вітаємо усіх глядачів з Днем Незалежності. Бажаємо добробуту у ваших домівках та мирного неба усім нам. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе!